У Слов'янську розпочали латати ями на дорогах. Наразі запланований поточний ремонт доріг на 38 вулицях. Сьогодні до роботи на вулиці Шевченка стала підрядна організація з міста Ізюм. Завтра, 29 квітня, латати ями на вулиці Фрунзе розпочне ще один підрядник зі Слов'янська. Сравним качество выполнения работ, качество асфальтовой смеси, быстроту, оснащение техникой. И потом уже примем окончательное решение по тому подрядчику, который будет выполнять весь основной объем работ по текущему ремонту в городе Славянске. На самом деле некоторые скажут, что ничего тут такого необычного нет, но очень трудно было. Во-первых, надо было саккумулировать деньги в городском бюджете, определиться с подрядчиками. И на сегодняшний момент на сессии городского совета принято решение о текущем ремонте 38 дорог в городе Славянске. Рішення про початок робіт двома підрядниками одночасно прийняте в зв'язку з відсутністю часу на проведення тендерної процедури. Тому вирішувати, хто надалі буде ремонтувати слов'янські дороги, будуть після так званого іспиту. Будемо вважати, що це початок робіт двома підрядниками – це своєобразний тендер. И такая процедура, по моему мнению, наверное, даже более эффективна. Люди покажут себя в деле, жители города Славянска на них посмотрят. Каждый может высказать свое мнение по работе каждого подрядчика. И в конце мы примем нормальное, взвешенное, коллегиальное решение. Голова правління Ізюмського шляхового ремонтно-будівельного управління особисто контролює початок робіт та запевняє – у Слов'янську працюють не вперше. Каже, якість робіт гарантована, техніка сучасна, асфальт належної якості. У нас свой асфальтный завод, у нас свои машины есть, у нас есть и немецкая техника, и катки есть, и асфальтоукладчик, поэтому мы готовы работать. Проте на питання, чи гарантовані слов'янським водіям гарні дороги, відповідає – гарантій дати не може, адже ямковий ремонт – справа невдячна, а лише тимчасовий захід для підтримання доріг у проїзному стані. Текущий ремонт, он практически не дает эффекта. Это временная затрата денег, потому что дороги по несколько десятков лет эксплуатируются. Они, посмотрите, тысячи трещин. Поэтому ямку сделала в одном месте. На следующий год по этим же дорогам опять же будут ямы. То есть дает эффект хороший. Капитальный ремонт, где сплошную перекрывается. Тогда дорога 5 и 10 лет может служить без ямкового ремонта.